Депутати Запорізької обласної ради втретє не зібрались на сесію. З 84 зареєструвалися лише 22. Під час сьогоднішнього засідання мали розглянути два питання – щодо поновлення на посадах головного лікаря інфекційної лікарні Володимира Шинкаренка та директора Васильівського музею «Садиба Попова» Валерія Стойчева, розповіла Суспільному голова облради Олена Жук. Оскільки зареєстровано менше половини депутатів із загального складу ради, пленарне засідання сесії ради не є повноважним. Точною більшістю голосів депутатів Запорізької обласної ради вже голосували вже один раз це питання і мають свою позицію з цього питання. Тому сьогодні депутати таким чином в тому числі проявляють свою незгоду із рішенням суду за паном Шинкаренком і з рішенням суду за паном Стойчевим. Всі ці три сесії вони були позачерговими з вичерпним порядком питань. Два питання стосуються садиби Попова і стосуються обласної інфекційної лікарні. Але я хочу сказати, що це трохи маніпулятивні речі, коли знаєте, там деякі депутати, можливо, висловлюють, що от якби порядок денний був інший, ми б тоді прийшли. Не так багато є у депутата роботи, щоб ігнорувати сесійні засідання. За словами Олени Жук, сесію облради скликатимуть і надалі. Нагадаємо, у червні 2021 року, попри перемогу у конкурсі, обласна рада не затвердила Валерія Стойчева на посаду директора Васильівського музею-заповідника «Садиба Попова». Тоді чоловік звернувся до суду. І цьогоріч, 18 липня, Жовтневий районний суд виніс рішення поновити його на посаді. Щодо Володимира Шинкаренка, поновити його на посаду директора обласної інфекційної лікарні мають згідно з рішенням Орджонікідзевського районного суду від 22 червня 2023 року. На ці два рішення обласна рада подала апеляцію, сказала Олена Жук.